Збирати чи спалювати – ось в чому питання. Тема опалого листя щорічно викликає багато дискусій. Одні вважають, що воно псує вигляд газонів, викликає захворювання у рослин та вимагає прибирання. Інші переконані, що листя – це природне добриво, від якого лише користь. Тож, чия правда та що кажуть експерти, наша Дар'я Пшенична з'ясовувала. Що осені з початком листопада перед володарями садів постає традиційне питання – що робити з опалим листям? Збирати чи ні? Виносити за межі ділянки або складати в компостну яму? Закладати у грядки, закопувати подалі від городу або ж спалювати? Проте такі питання не хвилюють В'ячеслава. Для себе вирішив однозначно – листя не чіпати. Ось моя ділянка, ось дерева. Ось листя опадає, ось воно лежить на землі. Я ніколи за 15 років, як я живу в піщанці, його не прибирав і не планую прибирати. Навесні воно зникає і під ним прекрасно появляються нові рослини. Ніякої шкоди цим рослинам і ніякого, головне, зайвого труда. Міфом про те, що листя шкодить рослинам та ґрунту, В'ячеслав не вірить. Навпаки, переконаний, лишивши його, родючість тільки покращиться. У доказ зняв відеоролик, на який витратив цілий рік. Ось ця моя діяльність і надихнула мене на те, щоб зняти відео, щоб показати наочно людям, що відбувається з листями. Я, до речі, раніше проводив такі експерименти. Я знімав фото і показував стан листя до і після. От пані Олена не згодна з позицією В'ячеслава. Вдома має цілу клумбу троян. Переконана, неприбране листя тільки зашкодить квітам. Лучше їх обирати. В тому году я зробила ошибку, я ставила листя, не убрала. У мене в цьому году всі рози боліли дуже сильно. Тобто на кожне, до сих пор навіть видно, що вони ще повністю не визріли. Тому вирішила, що краще кожен год убрати на осінь, чим оставляти все-таки їх в цей період. А ось що з цього приводу кажуть експерти. З листям опадають ті ж самі речовини поживні, які в них і містяться. Якщо повернутися до того, що краще робити, то взагалі-то це, якщо це домогосподарство, то краще всього це компостувати і потім використовувати знов-таки в себе для свого саду, городу. Якщо це місце відпочинку мешканців, то в парках та скверах варто прибирати тільки там центральні якісь проходи, де люди постійно ходять, а там десь під деревами, на траві їх варто залишати. Дніпрянам, які збираються наводити лад на своїх ділянках, екологи радять закопувати листя або ж облаштувати у дворі компостер. Таким чином можна не тільки зберегти природу, а й удобрити рослини. Якщо ж ви вирішили позбутися листя і підпалити його, то розраховуйте на штраф. Від 3 до 6 тисяч гривень. Однак дим від згорілого листя шкодить і людям, і довкіллю. Відтак багаття випалює верхній шар ґрунту і знищує в ньому мікроорганізми. Після цього на місці таких вогнищ ще довго нічого не ростиме. По спалюванню стерні, лугів, пасовищ, ділянок без дозволу органів державного нагляду контролю в галузі охорони навколишнього середовища на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімум. Це 3060 до 6120 гривень. Та на юросіб посадових від 15300 гривень до 21420 гривень. У світі по-різному використовують опале листя. Зокрема, у Німеччині за допомогою нього опалюють квартири. Називають цей процес біомейлер або компостне опалення. Це система отримання тепла із спеціальної компостної купи, температура у якій може досягати 60 градусів. А в Америці опале листя збирають тільки раз на рік. Його не палять, а прибирають газонокосарками або ручним повітродувом. Потім складають у спеціальний пакет і везуть на звалище. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Сергій Макаров та Василь Самовар. Опен'юз, телеканал відкритий.